станеться. Тому це інший формат, є дискусійні майданчики, там, де проводяться дискусії. І в мене запитання. Ви сказали про те, що ви будете розміщувати, ну, це, наскільки я зрозуміла, це віки технологія, коли ви даєте пропозицію, і люди можуть підключатися коментарями, правити і поправляти текст. І, по суті, це дуже розповсюджена якби, така метода, і формується текст. На якому ресурсі ви збираєтесь розміщувати? І в нас є така, я думаю, пропозиція. Він вже розміщений. Так. Але я вам поясню, можна я вас, я попрошу, щоб ви бачили. Дивіться, ми коли розуміли, що нам потрібен ресурс не в форматі форуму, а в форматі саме сайту, ми обрали наш ресурс, ресурс Української асоціації власників зброї. Але насправді, ви коли подивитесь уважно, в нас там сьогодні вже 15 модераторів, величезна кількість партнерів. У нас не було завдання притягнути собі трафік, я вам скажу прямим текстом. Нам було завдання викинути це назовні. Не треба відвідувати наш сайт. Зайдіть на будь-який форум зброярський в Україні і киньте на пошук. Ви одразу потрапите на таку потужну дискусію на десятки сторінок, де люди обговорюють, і принцип побудований таким чином. От є профільний ресурс, наприклад, вони спеціалізуються там, ну, скажімо, спортсмени, да, український стрілецький форум, спортсмени, вони хочуть висловити свою точку зору. Вони обрали собі модератора, вони проводять якісь розмови. Де модератор потім може самостійно внести пропозиції туди. Завжди видно, хто вніс цю пропозицію. Тобто завдання було не зосередити на одному ресурсі, а навпаки розкидати по всій Україні. І нам це вдалося. Сьогодні обговорення цієї теми йде не тільки на профільних ресурсах, а йде ще й на звичайних форумах. Наприклад, є форум, один міський форум, не хочу, вибачте, згадувати, щоб інше не образилось. Міський форум, я завіз декілька днів тому, я побачив, що там вже 47 сторінок обговорення цієї теми. І так воно йде далі, далі, далі. От росіяни нещодавно звернулися, кажуть, хлопці, ми в шоці. Молодці, чим російський форум може вам допомогти? Зараз домовилися, і вони так само хочуть допомагати. Це справжня громадська ініціатива. У нас немає закону, чесно кажу. Будь ласка, хто хоче ще, назвіться, будь ласка. Добрий день, Тетяна Лупова, мене звати вільний журналіст, скажімо так. Дивіться, я не проти зброї, я за давно, але маю там певні перестороги. Так? От сьогодні ви мене не переконали, що це конче необхідно. Ну, от Breivik і всі там американські історії, це все круто, але воно не лягає на нашу реальність. А що лягає? А от я не знаю, що. Якби я знала, що воно лягає, як це зробити, я б, мабуть, це зробила вже якось. Так? Я задам питання, не перебивайте мене, будь ласка. У мене от, ну, перше питання, яке в мене є. Сімейні лікарі в Прибалтиці, це, мабуть, круто, я не знаю. У нас сімейних лікарів немає, в принципі, це раз. Лікарів років через 5 їх не буде ніяких, це 2, ну 10 може, поки ще ну, ті, що є радянські, ще вони є, а те, що зараз навчається, це вже не лікарі, це вже там щось, я не знаю, що воно таке, воно не до чого не способне. Це інше. Тобто отримати довідку про те, що оцей наркоман іде по вулиці і в нього вогнепальна зброя, а я йду з дитиною, ви мене вибачте, от я не розумію, як це повинно бути, почекайте, я спочатку спитаюся, да, потім будете відповідати, якщо можна. Значить, от я не знаю, як себе убезпечити. Від того, щоб психи не отримували зброю вогнепальну, от чесно. Да? У нас зараз журналістські посвідки, там, посвідки помічників депутатів отримують для того, щоб порушувати, наприклад, правила дорожнього руху. І про це всі хваляться, це круто. Їду, перевищую, показав, погнав далі, мені все можна. Ну і таким таким чином абсолютно все в нас відбувається. Буде вогнепальна зброя в кармані, буде ще крутіше. Немає відповідального ставлення в суспільстві ні до чого. Не те, що там до зброї, да? Взагалі ні до чого. Це перше. Друге, як убезпечити, тобто, ну, п'яні одне одного перестріляють, ну, там, скажімо, Бог з ними, хай стріляють, я б так сказала, вибачте, да? Хай не п'ють. А от як убезпечити себе від того, щоб синочок п'яного папи років 7, ще в голові нема нічого, але не взяв з собою пістолет і не приніс його до школи. Оце мені не зрозуміло, тому що, знову ж, відповідальність папи. Чи, наприклад, хлопчику років у 15 похизуватися перед дівчатками, коли папа напухався і забув закрити, да? Значить,
цей, як воно називається, да? Коробочок той металевий. От, цей, да. І не, потім ту дівчинку не пристрелили, тому що щось. Тобто я про це говорю як мама. При тому всьому, папа, у нас зброя була завжди. Да? Папа працював, папа приносив кобурі. Розмова була така, от зброя висить там, ти в цю кімнату не заходиш. Ти можеш її взяти, коли витягнути ці патрони, коли все. Це, я перепрошую, де тато працював? В міліції працював. Тобто він приходив додому, да, вішав цю штуку, да. Казав, що можеш, да, взяти. Ні, не казав. А просто в кімнату не заходив. Ні, не заходив. Виявляйте собі, їх більше, да, ніж 300 тисяч, вони, да, так роблять щодня, і ще, да, ніхто в них зброю не вкрав, з дітей нікого не перестріляв. Ну, да, так на всяк випадок. Да. Тому я за міліцію, а не проти. Ну це інше питання, так? Да? Це не суди зараз. Можна на перший вопрос відповідати, на ваше перше. Да, їх так багато, ми просто можемо забути. Два короткі приклади. На сьогоднішній день стоимость получения разрешения, думаю, там пара сотень всі можуть в той или иной степени промониторить рынок, как это сделать. Стоимость уже неоднократно упомянутого автомата Калашникова 4,5 тысячи гривен, итого $500. Итого, грубо говоря, $1000, у тебя в руках оружие, тут полгорода ляжет. А уж тем более для наркомана за дозу. Где? Хоть один антиоружейный информационный ресурс, что наркоман с Калашниковым добыл себе дозу путем расстрела толпы народа. Ни одного. Цена смешная. Не происходит. Но почему этого не происходит с гораздо более опасным и смертельным оружием? Раз. По поводу контроля. Ладно, Европа, она цивилизованная, просвещенная, мы там напьемся. Молдова. Уж кто как не Молдова, герои, уж простите, анекдотов как минимум. Закон об оружии там есть, народные волнения два года назад на площади были, не стреляли, лирика. В законе об оружии четко сказано, нарушение условий хранения применения 20 лет. 20 лет. Коротко и ясно. Соответственно, забыл папаша, ушел сыночек, 20 лет раз, 20 лет два. И на третьем, я думаю, за 20 лет начнет уже очень сильно думать. Может там сыночка выпороть и три замка на сейф повесить, и все это сделать. Дивите, вы... четко, есть четко предусмотрены нормы, работающие не только в цивилизации, якобы, но и в Молдове. Эмоційна складова вашего питання, вона є для мене більш, скажімо, важливою, ніж суто. Ви розповіли нам про те, як ваш тато, один з міліціянтів, приходив додому, знімав разом зі своїм паском, там, кобурою, цей пістолет, вішав його на якусь там, я не знаю, куди там, на гвіздок, він вішав туди його і просто казав, не заходьте туди. А я перепрошую, а ви були дитиною? Ну, так. Тобто на вашу думку, і ви ввели себе відповідально, ви не заходили? Абсолютно. Тобто ви хочете сказати, що в нас всі міліціянти мають якихось надзвичайно вихованих чинних дітей. Тобто діти всіх інших не міліціянтів обов'язково будуть вскривати сейфи, перепрошую, вскривати сейфи, красти гроші, або може міліція нас не вибиває. От я просто не знаю, от 300 тисяч їх в нас зараз є, і от ми не чуємо. Я не хочу. Ну чуємо, насправді чуємо, так. Чому? Застрелив дворічного сина, там ще щось, ну, чуємо. Ви не перебільшуєте, так? Ні, тобто ні, чуємо. Ну звісно, я ж не перебільшую. Я на 300 тисяч, ви мені два випадки навели. Хто перебільшує? Це я про інше кажу. А бачите, тобто ви за міліцію, тобто міліції ми дали право і навіть не спитали, чи той наркоман розстріляє в Севастополі хлопця. А чи ті два ідіота будуть гвалтувати дівчинку, а потім, щоб не стріляти її стабільною зброєю, яка ідентифікується, просто насосом її по голові били після зґвалтування? Чим би допомогла там... А ви хочете спитати? Спитайте в майбутнього. Спитайте в майбутнього в того, що може бути. Але коли ви починаєте, от так, знаєте, емоційно казати про якісь незрозумілі речі, а просто треба приміряти на себе. А я на себе приміряю, як мама думає, а ви сходіть, будь ласка, хоч раз на тренування до професійного інструктора, до якого ви будете змушені сходити, якщо буде система підготовки. Добре, я останню репліку і все, я віддам. Значить, ви повинні побудувати свою інформаційну кампанію таким чином, щоб переконувати людей. Безумовно. От і все, так? Безумовно. Скільки пройде кругів ада ваш закон, це супер. А от про те, що мені робити в цій ситуації, а також тим іншим, уявіть собі, що я хочу, щоб це було насправді легалізовано. І ви мене навіть не переконали. Я вам про це. Дивіться, я просто до чого кажу. Ми одразу сказали, що нас підтримує тільки частина суспільства за рахунок необізнаності. І це нормально. Якби нас
підтримувало всі 100%, напевно, це не повірили, правда? Завжди будуть люди, які нам, можливо, не вдасться переконати, або доведеться більше часу витратити. У нас вистачить часу, ми нікуди не їдемо, ми залишаємось тут з законом і будемо з вами співпрацювати. Але перший крок не просто от так, як ми ж не один рік цим займаємося, і не два. Ми займаємося цим постійно. Нам потрібен контакт з журналістами. Тому що, що б ми не сказали, потім є трактовка і виправлення вже журналістами. Тобто нашого синхрону в цих матеріалах 15-20 секунд максимально, а далі вже точка зору, редакційна політика. І от тут нам потрібна ваша допомога, хоча б в тому, щоб ви там спробуєте зрозуміти, чи дійсно це так, чим відрізняється, наприклад, наїзна зброя від гладкоствольної. От такі от дрібні моменти. От зараз я хотів би нагадати про те, що тут є анкети, які ви за власним бажанням можете заповнити і записатися на семінари в центрі міста, які будуть проводити наші друзі з федерації. Наша колега, да. Просто, і ви можете прийти на такі курси, подивитися, потримати зброю, знайти відмінності поміж стріляною кулею та нестріляною, подивитися, чим це відрізняється. Тому що я можу вам зараз показати? Чи зрозуміти ви це таке? Репліку, щоб відповідати. От можна вам сказати, знаєте, не бійтесь, пожалуйста, помните в годы, по-моему, Олимпиады 80 был такой яркий мультфильм о Баба Яга против. Это, знаете, некий упорный образ, который сразу декларирует то, что значит все равно, что вы не сделаете, как не скажете, я этого не понимаю. Но да и не стоит задача прямо сегодня, конкретно здесь, сегодня, вот вас как-то убедить. Потому что вы как-то иначе смотрите или подходите. Для нас более того, вот мы уже имеем большой опыт общения с самой разной аудиторией. Есть некие штампы. Мы, например, понимаем, что тяжелее всего, например, эту тему оговаривают люди уже такого значительного возраста. Они воспитаны годами советской власти, у них свои какие-то очень устойчивые и жесткие представления. И когда мы сидим с Георгием в эфире на ТРК, Киев, и идет звонки, звонит бабушка одна, вторая. И они яростно, конечно же, не принимают это. Да вы что, да мы, да это наш только народ. Милиция. Быдло, только милиция, да кому вы хотите дать? Вдруг звонит дедушка, мы уже опять как штамп воспринимаем, тут думаем, сейчас и дед нас еще забьет. А он говорит, сыночки, правильно рассуждаете, я уже дедушка старый, до чего сейчас дошло? Я вечером либо киосков иду, а меня молодежь трусит, денежки у меня отбирают. Надо законом поможить. То есть, понимаете, иногда эта аргументация настолько неожиданно появляется. Сергей Борисович, скажите, пожалуйста, про спинальники. Но мне звонит мой товарищ Саша Пустовоид, достаточно известная фигура в нашей стране, он многие годы инвалид спинальный. Он мне звонит, говорит, Сереж, я увидел ваш проект, услышал, я, говорит, хочу там быть. Я говорю, Саша, а тебе? А он говорит, старик, я спинальник, я прикован к своей коляске. Он любит иногда где-то на рыбалку выбраться или еще что-то. И он говорит, и я абсолютно беззащитен, потому что меня выкинут из коляски. И все, я больше ничего не могу сделать. У меня есть единственный шанс, что если будет закон, то, возможно, я получу хотя бы... Я был поражен этому. Я когда позвонил Георгию, говорю, Георгий, спинальник, инвалид, в коляске человек, он так думает, понимаете? Потому что он на самом деле чувствует себя безногой куклой. Это ужасно. Вот, понятно, даже представить себе. И последнее. Вот мы как-то все это упускаем. И от вас тоже прозвучало. Есть угрозы, конечно, мы привыкли к этим штампам, у нас все бессовестно продается. Да у нас нет семейных врачей или еще что-то. Но люди дорогие, мы втроем ненаивно представляем три общественных организации. Среди наших партнеров их сегодняшний день десятки. До какой степени мы уже сами в себе разуверились? Способность нас, как нормального, здорового общества, к таким формам, как общественный контроль, она есть. В том числе мы кванты почему апеллируем? Да потому что на самом деле СМИ – это колоссальнейший инструмент общественного контроля и реагирования на те или иные события. И мы еще не знаем как, но мы уверены в том, что такие подходы, апелляция к общественному контролю как форме контроля за то, чтобы справку ни один подлец не продал. Понимаете, есть эти угрозы, мы прекрасно понимаем. И это под силу сделать. Не какой-то там беспощадной системе угнетения или фискальной там или еще что-то. Это под силу сделать самому обществу. И поэтому мы много раз об этом говорили. Мы рассматриваем это сам даже философию создания законопроекта как некую попытку сформировать культуру
Вот общественное обсуждение, наше видение, понимаете? Георгий правильно говорит, мы это даже не для себя сегодня делаем, но мы делаем это для наших детей, которые, может быть, иными немножко станут. Они начнут иначе смотреть на свою жизнь. Они начнут понимать, что за все есть ответственность. И не только право, но и ответственность. И это мы можем сделать только все вместе, именно вот в формате такого общественного проекта. Сверхласка, можно, назвите, будь ласка. Доброго дня, Руслан Єремін, спільно бачення. Сьогодні ми почули, що з боку чиновників МВС вони не зацікавлені в співпраці на сьогодні. А от під час просування вашої ініціативи, чи були перешкоджання з боку МВС або з боку законодавчої? Дивіться, ми не сказали, що Міністерство внутрішніх справ проти співпраці з нами, але ми маємо певний фактаж. Ми знаємо, що після старту проєкту активізувалися їх спроби ухвалити закон про дозвільну систему. Ми це чітко знаємо, ми контролюємо ситуацію на багатьох рівнях, і вони також це розуміють. Значить, я в двох словах хочу сказати про той сумновідомий, сумнозвісний закон про дозвільну систему. Як це відбувається? От сьогодні є там певні відомчі накази, які регулюють обіг зброї серед цивільного населення. Все відбувається дуже просто. Є наказ, його випустили, внесли зміни, щось змінили, ця зброя по закону, а тепер перевозити треба так, треба так, треба так. Добре. Тут з'являється закон про дозвільну систему, ви тільки подумайте, закон, на меті якого ухвалити на законодавчому рівні не тільки монополію, а право регулювати все, що відбувається, виключно в одному відомстві. Вони, звісно, кажуть, що вони тільки прописують правила, які можуть бути, там, в якому віці, а то буде регулювати вже Кабмін. Друзі, не треба нам співати радянських пісень. Ми дуже добре знаємо, як можна перекидати шайбу з одного боку з Кабміну на Міністерство внутрішніх справ і потім туди і сюди. Не треба. Постає питання, якщо мова йде про закон про дозвільну систему, яка є часткою Міністерства внутрішніх справ, то нам що очікувати в подальшому закону про ДАІ, закону про МРЕО? Які ще закони нам потрібні? Є Міністерство. Воно має виконувати те, що ухвалює Верховна Рада. Україні потрібен закон про зброю. І далі, абсолютно всі структури, які будуть в цьому задіяні, будуть виконувати все те, що буде прописано в законі. Тепер стосовно взаємодії з Міністерством внутрішніх справ. Я ще раз роблю наголос, ми очікуємо на реакцію усіх парламентських фракцій. Ми хочемо чітко зрозуміти, делегують вони своїх представників в підготовку цього проєкту, або не делегують. Поки зголосилася тільки одна фракція і надіслала офіційного листа. А яка, вибачте? Ну, можу сказати, ну, щоб це не було, це свобода. Вони дали вже двох представників сюди. Кажу відверто, проєкт не політичний, я б з задоволенням хотів бачити тут всіх, включаючи, напевно, із комуністами. Чому? Тому що за них так само голосували, і щоб ніхто тільки нас не звинувачував в тому, що ми на когось ковдру тягнемо. А потім, коли ми отримаємо відповіді, ми вже будемо запрошувати фахово усіх інших, хто потрібен цьому законопроекту, щоб враховувати інтереси вже інших структур. Але спочатку оцей момент, момент істини. Ви ж просто зрозумійте, люди звернулися з пропозицією до своїх депутатів, до фракцій. І тепер ми дивимося, власне, чують вони нас чи не чують? Розуміють вони необхідність ухвалення цього закону чи не розуміють? Але ми звернулися до всіх. Ви хотіли ще, щоб, будь ласка, назвіться. Сергій Антоненко. Така мисль, вона вже звучала, вона була, как бы, на мой взгляд, недостаточно как бы, оформлена, но я ее немножко продолжу, может это пригодится всем странам, допустим, в том числе Тане. Вот. Мысль в чем, что как бы, умение что-либо оно, или к чему-то отношение оно меняет самого человека. Да? То есть можно просто досконально научиться владеть оружием, не для того, чтобы его носить и применять. То есть это самоумение как бы в дальнейшем обезопасить тебя от того же нападающего, даст тебе возможность адекватно оценить обстановку, понять, допустим, человек с оружием, не с оружием, как бы шансы. То есть и вот с этой целью как бы можно досконально научиться владеть оружием, то есть и она многое в обществе как бы тоже некоторые вопросы снимет.
И тут тем, то второй вопрос, который касается культуры, то есть можно сказать, что это культура как бы хранения, владения оружием, то есть она должна быть в обществе сформулирована и должна быть запечатлена и раз. Ну вот хочу как раз дополнить вот, ту анкете, которую заполняют, как раз эти курсы бесплатные, поэтому уточню, что заполняйте смелее, денег за это с вас не возьмут. Добрый. И во-вторых, маленький момент, даже посещение этих курсов, это действительно ознакомит вас как с матчасти, чтобы вы там не путали курок, спусковой крючок, магазинную обойму, так и позволит вам хотя бы посмотреть на то, как должны быть курсы. Вот есть такие различные байки про владельца оружия правильных, и там такая фраза, что ну, как можно определить владельца оружия? Он когда берет в руки электродрель, он кладет палец не на кнопочку, а сбоку. Ну, то есть для него это как оружие, он же привыкает на спуск и нажимать. Так вот и здесь, первые курсы направлены в первую очередь на культуру обращения с оружием. И научить вас чему-то, не только научить вас чему-то, но и хотя бы в первую очередь сделать вас безопасными для себя и других. И посмотрев на то, как это может быть, возможно, это позволит как-то изменить ваше мнение, что это не будет какая-то очередная галочка. Это не будет какая-то очередная там, схема, которую там справку потом продадут. То есть видно будет, человек проходил что-то или не проходил. Это действительно вбивается, и человек уже потом на подручных предметах ведет себя так, как нужно себя вести с оружием. Безопасно и культурно. Стосовно культури. А давайте будемо дивитися. Ми ж така сама частина суспільства. Давайте подивимось на нас з вами. Всі служили в армії. Всі служили в армії. Невже, от ми от зараз дивимося, ми ж теж суспільство, невже ми не здатні відповідально володіти зброєю, так само здатні. От так у нас величезна кількість людей, які ще служили в радянській армії, ті, хто проходять зараз службу в українській армії, ті, хто мають досвід, їх мільйони. Чому ви думаєте, що ми не здатні? Здатні? Абсолютно нормально. Я вам 20 років майже у власних зброї. І ну, нічого. Шановні колеги, ще в когось є якісь? Можна, от, такий короткий, не страшно. Смотрите, перше. Ну, на мой взгляд, ви, да, Сергій, ви декларировали різну ціль цього, ну, вашого виступлення, да? Для мене це різне. Як я почему-то чувствую, да, що ви хочете вооружити як можна більше народу, да? Я просто так скажу, може, ну так. Вы говорите о том, что у нас есть разрозненные акты, которые не стыкуются, они в темном где-то лежат и так далее. Давайте это все поднимем, систематизируем это, да? Благая цель, отлично. Просто я хотел, теперь вопрос. На самом деле, эта дискуссия о том, ну, простой аргумент, который, как бы, да, если ружье висит на стене, оно все равно выстрелит. Если сегодня у нас есть три пистолета, ну, 100 тысяч, секунду, 100 тысяч, и у нас есть, условно говоря, там, два выстрела там, на миллион населения, то когда пистолетов будет миллион, у нас будет в 10 раз больше выстрелов на миллион населения. Сейчас, секунду. Готовы ли вы к тому, что в ходе ваших слушаний, ну, мы тут, в принципе, допустим, я ничего сейчас не могу сказать, вы повідомили про те, что вы готовите закон, прекрасно, и вы, как громадяни, маєте на це право, да? Але в процессе подготовки закона готовы ли вы к тому, что вдруг окажется, что граждане, те миллионы, о которых вы говорите, да, выскажутся таким образом за формулирование вот этих положений закона, что это еще жестче сделает систему получения, да, говоря, чем сейчас. Вот, и у нас количество владельцев оружия уменьшится. Вот дивіться, перш за все, ще такий штамп. Рушниця, яка висить на стіні, обов'язково висить. Це ж театр стосується. Насправді, я вам хочу сказати, що справжній майстер Антон Павлович Чехов, ця фраза була сказана з точки зору того, що жоден елемент декорації не був незмістовним. Тобто завжди, це про це казав Кончаловський, який знімав фільми, що він навіть болото робив таким, щоб кожна коряга була, виглядала доречною. Мова йде про елемент декорації і атрибут, не більше. І потім хтось намагається, оце ж там, рушниця є, обов'язково вистріл. Стосовно першого. Друге. Стане більше зброї, ви хочете озброїти. Та ні, я хочу сам мати, мати право і мати право легально. А тепер дивіться, цілком ймовірно, і ми припускаємо те, що щось, хвилинку, я хочу пістолет хочу. Розумієте? Я спитав спочатку, ви відрізняєте пістолет від автомата Калашникова? Відрізняєте? Я хочу пістолет. Я громадянин.
як який за своє життя жодного разу не був під слідством, я хочу, я нормальна людина, адекватна. Дивіться, і тут виникає такий момент. Стане більше зброї, стане більше вони стріляти, тут нас два впадки. А я ще раз питаю, а про тих, хто гине щороку, ви коли про них згадувати почнете? Можливо, там 2-3 випадки виникло, бо так засоби масової інформації будуть нашими помічниками для того, щоб максимально висвітлити цю подію, а от негідник прошляпив, коли його там небіж взяв в нього пістолет і пішов когось постріляв. Цьому 20, цьому 9-річне. І на цьому все закінчили. 1, 2, 3 випадки. Потім можемо розповісти, як з авторським правом, з авторське право боролося Польщі в 90-х роках. Раз і все і знімає як рукою, а люди-то рятуються. Що ж ми кажемо про збільшення поодиноких випадків, а про статистику на загальноукраїнському рівні ми не будемо згадувати? Вона ж теж зміниться. Подивіться статистику Молдови, Прибалтики, скорочення штату поліції, що зменшує навантаження на бюджет і зменшення рівня вуличної злочинності. Ви не можете це заперечити, це офіційна статистика, вона викладена на їх державних ресурсах. Тобто, а в нас, ще раз підказую, формула дуже проста. Спочатку нап'ються, а потім всі один одного користують. Я так думаю, що може майже 2 години працюємо, у нас останні репліки чи питання, назвіть, будь ласка. Добрий день, Віктор Кожевніков, спільно бачення. Ми весь час кажемо про вогнепальну зброю і здебільшого про короткоствольну вогнепальну зброю. Що пропонується робити з холодною зброєю і з травматами, і з газовою зброєю, яка зараз в великій кількості є на руках? Дивіться, почнемо з травматичної зброї. Знову ж таки кажу, що це моя думка, спільнота скаже інакше, значить буде інакше. Я маю один голос і я не зможу перетиснути. Ну, на мою думку, травматична зброя розбещує людей. Вона розбещує, вона не дає чіткого розуміння за наслідки його застосування. У мене є тут моя маленька кугізотека, потім всі бажаючі мені можуть показати різницю, якщо буде бажання. Але вона має зникнути. Яким шляхом? Напевно, поступового витиснення. Ну, ми ж не можемо зробити зворотню силу. Якщо вже хтось має травматичну зброю, закон не може забрати в неї. Тобто вона з часом сама просто зникне. З часом.